Борис Джонсон подав у відставку і своє рішення оголосив кілька хвилин тому на Даунінг-стріт 10. Йде з посади прем'єр-міністра Великої Британії і лідера консервативної партії Королівства. Обов'язки глави уряду буде виконувати до обрання нового лідеру. Криза у британському уряді спричинена секс-скандалом у керівній партії. Наскільки серйозними можуть бути такі наслідки для країни, для Європи і для України? Ми будемо говорити із Михайлом Прудником, керівником відділу міжнародної інформації 5-го каналу. Михайло, вітаю тебе. Отже, як ми втратили Бориса Джонсона? Як він пояснив свою відставку? Ну, Борис Джонсон заявив, що він доклав максимально зусиль для того, щоб зберегти, об'єднати країну і протистояти зовнішнім викликам. Але, вочевидь, в консервативній партії хочуть бачити іншого лідера. Настав час іншого лідера і час обирати нового лідера починається прямо із цієї хвилини, коли він виголосив промову. Справді, в консервативній партії є розкол, хоча більшість таки підтримувала Бориса Джонсона, він вирішив піти у відставку. Про що оголосити та піти відставку із посади консервативної партії. Власне, заявив, що надзвичайно пишається тими досягненнями, які він зробив на своїй посаді. Докладав чимало зусиль для того, щоб кожний куточок Великої Британії був почутий у Лондоні. Ну і ще наголосив, що його уряд доклав максимально зусиль для того, щоб протистояти російській агресії в Україні, адже це є викликом для всього міжнародного цивілізованого світу. Ну і от свої дії пояснив Борис Джонсон так. Я залишаю свою посаду. Очевидно, у консервативної партії буде новий лідер, а також буде новий прем'єр-міністр. Процес обрання нового лідера має розпочатися вже зараз, а детальний розклад ми оголосимо наступного тижня. Я хочу подякувати мільйонам людей, які проголосували за нас 2019-го, адже багато з них вперше обирали консерваторів. Я обіцяю підтримувати і допомагати тому, хто займе мою посаду. Але зараз я відчуваю смуток, адже робив найкраще. Кращу роботу і свій обов'язок. Гордий за ті речі, які нам вдалося зробити у внутрішній і зовнішній політиці. Ми боролися проти путінської агресії, яка розпочалася проти України. Народи України, я обіцяю, що ми продовжимо боротися разом із вами, як би довго це не тривало. Ну і з'їзд консервативної партії планується наприкінці літа, а відповідно нового прем'єр-міністра зможуть обирати десь у жовтні, тому до жовтня в Україні є максимальна підтримка від Бориса Джонсона. І бачимо, навіть під час прощальної такої промови він одягнув значок з прапорцем України. Так що до жовтня Борис Джонсон і з нами, і з Великою Британією ще залишається. А Михайле, чи означає відставка Бориса Джонсона і всього уряду, що у цьому випадку чекає на усе об'єднане королівство і, ну, і на українську допомогу теж? Насправді, перед відставкою Борис Джонсон ухвалив нові призначення. Знаємо, що 50 посадовців вирішили на тлі цього політичної кризи і сексуального скандалу залишити свої посади. Так от Борис Джонсон презентував і новий склад уряду, замінивши ці посади. Так що, в принципі, зараз уряд дієздатний і всі на своїх місцях залишаються. Ну і так, як він заявив у своїй промові, підтримка Україні незалежно буде далі надаватися так, як вона була запланована. І раніше. Ну і фактично уряд залишається робочим. Давайте послухаємо і представника британського уряду. Ми повинні продовжувати служити нашій країні, виборцям і громадськості загалом. Нині наш обов'язок – переконатися, що народ цієї країни має функціональний уряд. Це актуально, як ніколи. Будь-які необхідні міністерські вакансії можуть і будуть заповнені. Існує багатий резерв людей. Вони талановиті і віддані своїй справі. Служать нашій країні та своїм виборцям. Потрібні спокій і професіоналізм. Ми цілком зосереджені на стабільності та безперервності роботи уряду. Ну, тут варто зазначити, що у Бориса Джонсона за його прем'єрства склалася велика потужна команда, і тому заміни на цих посадах дуже, дуже швидко знайшлися. І справді, а от у британській пресі зазначають, що до розхитування політичної ситуації у королівстві могли докласти руки і інші країни, і інші сили, знаємо. Ну, і тут варто зазначити, що ще до оголошення відставки прем'єрства,
прем'єр-міністра Бориса Джонсона, вже з'явилася реакція в Москві. Сказали, так, ну, він не любив Росію, ну, ми його, Бориса Джонсона, теж не любимо. Так що от можемо трошки припустити, звідки ноги ростуть, щоб посунути Бориса Джонсона. Ну і логічне питання, Михайло, хто потенційно може стати британським прем'єр-міністром? Опитування кажуть, що це може бути Бен Воллес в уряді Бориса Джонсона, міністр оборони. Ну, саме так. Бен Воллес – один із його, скажімо так, правої руки, який абсолютно точно збігається їхні заяви щодо російської агресії проти України, щодо необхідності надавати Україні максимальну кількість озброєння. І дуже часто навіть ці заяви не поступаються риторики американського президента. А Бен Воллес інколи навіть і різкіше ніж виступав, ніж сам прем'єр-міністр Борис Джонсон. Ну, фактично, зберігається та команда і той напрямок політичний, який робив Борис Джонсон. Тобто це означає, що політичний вектор Велика Британія не змінює курс, залишається таким самим. Залежить лише виключно якісь кадрові перестановки і персоналі. Ну і зрозуміло, що буде інший прем'єр-міністр. Дякую тобі дуже, Михайло. Будемо дивитися, як розвивається подія у Великій Британії. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу служби новин 5-го каналу, був з нами на зв'язку.